У Луцьку примусово зняли вивіску з аптеки. В обласному центрі продовжують демонтовувати вивіски, які не узгоджені з Луцькою міською радою. Цього разу демонтаж провели у центрі міста на проспекті Волі. У комунальному підприємстві «Луцькреклама» закликають підприємців, а особливо виробників рекламної продукції, виготовляти та розміщувати вивіски лише після узгодження з департаментом архітектури, земельних ресурсів та реклами Луцької міської ради і отримання відповідного паспорту вивіски.